Безумовно, сьогодні сумний дуже день, тому що саме сьогодні Верховна Рада повинна була прийняти рішення, стратегічне рішення для нашої держави, для безпеки нашої держави, для оборони нашої держави, для звільнення окупованих територій. Принципова позиція в законі, який я доповідав, була визнання Російської Федерації країною-агресором, а окремі райони Донецька і Луганська – окупованою територією. Ніяких ЛНР-ДНР. Закон чітко визначає, що під прикриттям самопроголошених структур і організацій працює окупаційна адміністрація Російської Федерації. Закон чітко визначав військову вертикаль, яка повинна була забезпечити оборону України і звільнення окупованих територій. І на превеликий жаль, російська агентура, яка працює в парламенті, фактично спровокувала блокування без будь-яких підстав, без будь-якої аргументації президії Верховної Ради, що призвело до зриву парламентського засідання. І в результаті ганебна Верховна Рада не змогла схвалити закон, який визначав Росію країною-агресором. Формально були висловлені тези щодо 7 статті першої частини, де говорилося про пріоритет безпекових питань над іншими питаннями під час переговорів в мінському або в нормандському форматі. Хочу підкреслити, що саме пріоритет безпекових питань, про це йшлося в статті. Не говорилося про визнання мінських угод, якихось інших угод. Це інше питання. Це не було предметом закону. Але ті, хто цікавиться, як відбуваються переговори в тому ж самому нормандському або мінському форматі, головна проблема – те, що Росія постійно спекулює своєю і зловживає свою позицію, вимагаючи проведення політичних рішень, зокрема виборів на окупованих територіях, без припинення окупації. І саме цей закон вимагав, що пріоритет є безпекових питань, а саме припинення вогню, виведення російських військ, роззброєння терористичних угрупувань і незаконних військових формувань, відновлення контролю України над кордоном. І тільки після цього переходити до будь-яких інших, в тому числі політичних рішень. Саме це фіксувало в законі. Саме це повинно було дороговказом бути для будь-яких переговорщиків від України, починаючи від президента і закінчуючи дипломатами, які безпосередньо займаються цим питанням. В той же час, для того, щоб не було можливості для провокацій, погодились, і про це оголосив керівник фракції Народного фронту, про це повинен був оголосити керівник фракції Радикальної партії, інших фракцій, щоб погодились зняти це питання, тому що закон приймався в першому читанні. І до другого читання можна було визначити формат, який би саме забезпечив парадігму, про яку я сказав. Пріоритетність безпекових питань на цій межі. Тому блокування трибуни було свідомою провокацією. Жодних аргументів, в тому числі і посилання на першу частину 7 статті, не працювало, тому що погодилися це питання зняти. І саме тому, шановні колеги, я вважаю, що нема ніяких виправдань блокуванню сьогоднішньої трибуни і зриву голосування за визнання Росії агресором. Це принципова позиція. Ви знаєте, можна говорити про якісь високопарні речі. Можна спекулювати, можна говорити популістичний газ, але нічим не можна виправдати відмову голосувати за закон, який визначає Росію країною-агресором. Нема виправдань тим, хто сьогодні блокував, хто сьогодні зривав голосування, хто сьогодні фактично перекреслив сподівання і Збройних сил України, і сподівання мільйонів українців. Я готовий, до речі, відповісти на ваше питання. Але хочу ще раз підкреслити, що виправдань для сьогоднішньої провокації не існує. Весь парламент розподілився на дві частини. Одні за те, щоб визнати Росію агресором і захищати від агресора Україну, і інші, які фактично працюють на агресора, прикриваючи свою злочинну співпрацю популістськими гаслами і не маючи для цього, і ще раз підкреслюю, жодних ні політичних, ні юридичних, ні інших підстав.
Будь ласка, я готовий дати відповідь. Анастасія Станко-Громадська, питання, чи завтра ви будете представляти закон в парламенті о 10-й ранку? І друге питання щодо закону другого президентського про продовження дії особливого періоду на Донбасі. Ви особисто підтримуєте цей закон? Я хочу сказати наступне, шановні колеги, що закон не розглянутий, і засідання, безумовно, Верховної Ради завтра, післязавтра, не знаю, коли, буде продовжуватись, і не можуть приступати до розгляду інших питань, поки це питання не буде розглянуто. Це що стосується регламенту діяльності Верховної Ради. Це перше. По-друге, я як керівник апарату, секретар, вибачте, РНБО і координатор роботи апарату РНБО, тому що, до речі, про закону щодо держслужби у нас вже інший формат керівництва апарату як в міністерствах, так і відомствах країни. Але не про це йдеться. Виконав доручення і підготував цей закон, ви знаєте, який обговорювався достатньо довго в Україні і за її межами. Більше того, як тільки тези цього закону стали відомі суспільству, ви можете подивитись в архівах, які існують, я переконаний, у вас, яка істерія розпочалась в Російській Федерації. Істерика. Воплі, що це перекреслює всі їх там спроби нормалізувати ситуацію. Це дійсно перекреслює їх провокації, це перекреслить їх маскування під миротворців, коли окупацію вони країни починають маскувати під миротворчі операції, і багато інших речей, які ми зможемо зробити, прийнявши цей закон. Більше того, цей закон в липні доповідався Раді національної безпеки і оборони, і було доручення президента провести консультації з нашими стратегічними партнерами щодо позиції цього закону, тому що закон дуже важливий. Він фактично вирішує комплекс питань, але безумовно він і настільки резонансний, що не може залишатись поза увагою, в тому числі і наших партнерів. І в тому числі президент доручив Міністерству закордонних справ провести консультації. І, до речі, і 7 стаття – це була якраз стаття, яка стала наслідком проведення консультацій з нашими стратегічними партнерами, які підтримують Україну. Тому, шановні колеги, знаєте, от питання, яке сьогодні було заблоковане, це виклик не тільки Україні, це виклик і нашим стратегічним партнерам, які ну, разом з нами допомагають Україні, українцям протистояти російській агресії. І це настільки безвідповідально, що, ви знаєте, ну, я навіть не хочу використовувати некоректні епітети для того, щоб назвати це тими словами, які, на які вони заслуговують. Будь ласка. Щодо другого закону. Шановні колеги, другий закон доповідає представник, заступник голови адміністрації президента, і я думаю, що він може детально про нього вам розповісти. Далі. Один з пунктів законопроекту, власне, про те, що використання, дати дозвіл на використання Збройних сил. То чи не вийде з цього такого юридичного підґрунтя, що всі 3 роки Збройні сили України використовувалися незаконно? Чи не буде це підставою для негативних в бік України судів наступних міжнародних? Ні, друзі, цього не відбудеться. Чому? Тому що з 2014 року це рішення приймав свого часу ще я, і по сьогодення у нас захист України на Сході відбувається в межах антитерористичної операції. Антитерористична операція регламентується законом про боротьбу з тероризмом. І відповідно до цього закону рішення щодо застосування в тому числі і не тільки силових структур, але і Збройних сил приймає керівництво антитерористичного центру. І сьогодні, ви розумієте, коли, до речі, антитерористична операція виконала свою функцію. Ми звільнили значну частину Донецької та Луганської області. Ми змогли провести президентські, парламентські і місцеві вибори. Ми змогли захистити Україну і зупинити просування російських окупаційних військ на Захід. В той же час, ну вже 4-й рік відбувається. І безумовно, в межах антитерористичної операції достатньо складно виконувати багато тих завдань, які необхідно виконати для того, щоб і захистити країну, і для того, щоб звільнити окуповані території. І саме тому закон і пропонує окупантів називати окупантами. Окупаційну адміністрацію називати окупаційну адміністрацію, а не всякими там ЛНРами, ДНРами і так далі, і так далі. Тобто закон чітко визначає правову позицію для застосування Збройних сил поза антитерористичною операцією. Поза межами антитерористичної операції, поза полем антитерористичної операції. І в цьому сенс цього закону.
Що стосується АТО, воно проходило в межах українського законодавства. Жодних порушень, в тому числі в питаннях застосування сили, не було. І просто ми говоримо, що необхідно перевести питання оборони країни, питання безпеки країни на новий рівень. І саме цьому був присвячений цей закон. І ще одне можна коротко. Скажіть, будь ласка, яким буде алгоритм дій, власне, в разі ухвалення закону, якщо буде знайдено компроміс? От три основні кроки, які дозволять привести до мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Ну, ви знаєте, безумовно, закон не виключає політико-дипломатичні заходи, і це важливе питання. Ми використовуємо комплексні заходи, і політико-дипломатичні, але і силові, в тому числі і використання збройних сил. Це перше ваше запитання. І президент разом з підписанням цього закону повинен підписати указ щодо застосування збройних сил України для захисту України і для звільнення окупованих територій. Тому це повинен бути перший важливий крок. Закон передбачає побудову військової вертикалі, коли об'єднаний штаб Збройних сил України буде координувати діяльність не тільки Збройних сил, але всіх силових структур. Він буде координувати діяльність цивільно-військових і військових адміністрацій, в випадку, коли вони будуть створені. Тобто всі завдання щодо захисту України, щодо боротьби з ворогом, з диверсантами, з терористами, з ким завгодно, все буде сконцентровано в військовій вертикалі. І, безумовно, побудова цієї вертикалі – це буде також одне з завдань, яке практично буде реалізовано разом з підписанням закону, тому що все повинно працювати одночасно. Ми не можемо дати люфт, коли одна система припинить своє існування, а інша система ще не запрацює, тому що це безпека країни. І коли починають, вибачте, розглагольствувати, фантазувати, не розуміючи, як працює система, як працює безпековий сектор, як працюють збройні сили, то практично це провокація проти власної країни, дилетантів і провокаторів. І я вважаю саме тих, хто фактично працює на агресора. Будь ласка. Останнє запитання. Доброго дня, пане Олександре. РБК Україна, Надія Андрікевич. Скажіть, будь ласка, чому, власне, в законопроекті про продовження на рік дії закону про особливості місцевого самоврядування ми бачимо саме норму на рік, не на два, не на три. Це свідчить про те, що ми за рік хочемо владнати всю ситуацію там. Тоді, даруйте ще уточнення. Наскільки ходили тут чутки у Верховній Раді, це мало бути йти в одному законопроекті. Хто вирішив, що потрібно розділити і подати в парламент два законопроекти? І хто понесе відповідальність за те, що сьогодні не відбулось, не були проголосовані ці законопроекти? І ми так розуміємо, що сьогодні не крайній термін чи крайній термін. Наскільки це небезпечна ситуація тепер склалась? Шановні колеги, я дав вже відповідь, що відповідав за підготовку законопроекту, який визначає Росію країною-агресором і вибудовує військову вертикаль захисту країни. Я з цього питання можу вам детально дати відповідь. Що стосується підготовки дорогого законопроекту, тут працювала інша робоча група, і я думаю, що ви можете тим, хто буде його представляти, задати будь-які питання, які деталізують проблематику цього законопроекту. Я єдине хочу сказати одну річ, шановні колеги. Можна критикувати Мінські угоди, які там неефективно працюють тощо. Але давайте говорити об'єктивно. Мінський формат – це єдиний політико-дипломатичний формат протидії російської агресії не військовим шляхом. Цей формат визнаний всім світом, при всіх проблемах. Головне, що не розуміють ті, хто несвідомо працює сьогодні проти України, що всі санкції, які приймалися Сполученими Штатами Америки, Європейським Союзом, іншими цивілізованими країнами, вони прив'язані до Мінського формату. Згадайте текст прийняття або продовження санкцій. Санкції продовжуються, приймає рішення Європейський Союз або Сполучені Штати, до виконання Росією Мінських угод. І ті, хто хоче сьогодні терпедувати Мінські угоди, фактично виконують завдання Росії щодо припинення санкцій проти цієї країни. Тому що припинення існування Мінського формату автоматично, підкреслюється, припиняють санкції проти Російської Федерації. На це працює Росія. Кому задавати питання? Ви кажете, тим, хто готував. Думаю, що доповідач, я не знаю, кого визнав президент доповідачем цього закону. Я думаю, що він, Ірина Геращенко, думаю, що детально дасть вам відповідь на це питання. А відповідальний хто за те, що сьогодні відбувся зрив голосування? Відповідальні, друзі, ви бачили, хто блокував трибуну. От по прізвищам їх можете сфотографувати, їх портрети виставити на фейсбуках, в інтернеті.
інтернеті або показати на ваших телеканалах і показати, що ці люди сьогодні працювали на Росію. Ці люди сьогодні блокували. Ще нам... Шановні колеги, я ще раз кажу, я даю відповідь на ті питання, в яких я компетентен. Крапка. Нам ще всім цікаво, що було за закритими дверима у Парубія. Розкажіть нам деталі. Друзі, я так відчуваю, що ви хочете поночувати разом зі мною в Верховній Раді. Я розумію, що у нас з вами ще багато питань, які треба сьогодні вирішити. У всякому разі, що стосується наради керівників фракції, яка відбулася в Парубія, в тому-то і справа, що на цій нараді прийняли рішення, що нема підстав для блокування, тому що навіть ті застороги, які там фантазували, там накручували, зокрема, що стосується першої частини 7 статті, де говориться про безпековий пріоритет позиції під час проведення переговорів у мінському форматі, навіть це знімали, крапка. Тобто не було, і ще раз кажу, жодних формальних підстав, знаєте, там гасла, які там вони оголошували з трибуни, якихось там популістських гасел, чи там виступи на свій сектор електоральний, не було цих підстав. Вони були зняті. І домовились, що буде розблокування трибуни. Замість цього, ви бачили, вони тягнули час для того, щоб Верховна Рада не могла далі працювати, і виконали замовлення своїх господарів. Хто їх господарі, ви можете їх легко прорахувати. Не вважають, безумовно, що не всі, да, свідомо там працюють на агресора. Але фактично вони несвідомо це роблять. І легше від цього нашій країні не стає.